Києві триває форум «Ялтинська європейська стратегія». Президент України Петро Порошенко закликав міжнародну спільноту провести операцію на Донбасі для підтримки належного виконання Мінських угод. Порошенко підкреслив, що продовження Мінського процесу на 2016 рік є неможливим. ОБСЄ допоможе Україні розмінувати деякі райони Донбасу, заявив генсек організації. За його словами, ОБСЄ також допоможе відновити в регіоні лінії воду і газопостачання, щоб люди могли повернутися додому. Згідно з результатами опитування Deutschland Trend, більше 60% німців не сприймають біженців як загрозу. Лише 2% упевнені, що наплив біженців істотно змінив їхнє повсякдення. Очікується, що до Німеччини до кінця року приїдуть 800 тисяч біженців. Резолюція проти угоди з Іраном не набрала потрібної кількості голосів у Сенаті США. У республіканській партії заявили, що використають будь-які механізми, щоб уповільнити реалізацію угоди. Вона передбачає пом'якшення санкцій проти Ірану в обмін на згоду Тегерана обмежити свою атомну програму. В Японії у результаті проливних дощів, повені та грязьових сувів затоплені сотні будинків. 22 людини зникли безвісти. Влада країни вже евакуювала понад 150 тисяч людей. 48-годинна злива була викликана тропічним тайфуном Етао біля узбережжя Японії. У Нью-Йорку стартував тиждень моди. Провідні дизайнери представлять публіці колекцію «Весна-літо-2016». Показ у Нью-Йорку відкриває модний марафон «Нью-Йорк-Лондон-Мілан-Париж».